комбінованого ракетно-дронового удару по Києву. До речі, власне, в ці хвилини, коли ми пишемо це інтерв'ю, ще зберігається ракетна та дронова небезпека для Києва, для Київщини і для ряду північно-східних регіонів нашої країни. Отже, стосовно цієї атаки, ворог застосовував крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети, в тому числі КН-23 і різні безпілотники. Речник, вірніше, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко пише про те, що ця сьогоднішня атака, вона не була масованою, утім він нагадує, що для масованої атаки у ворога все готово, росіяни накопичили крилаті ракети і продовжують робити це на зиму. Як ви прокоментуєте особливості цієї атаки, тому що моніторингові пабліки повідомляли про те, що ракети летіли на критично низьких, власне, висотах? Ну, я думаю, зараз важливо говорити не лише про те, на яких висотах летіли ракети, тому що, ну, давайте так, пересічним громадянам з великим рахунком не дуже їх цікавить, на якій висоті ця крилата смерть може летіти. Їх цікавить більше, звичайно, як протидіє наша протиповітряна оборона, як реагує на такі нюанси певні тактичні. Те, що комбінована атака, теж не дивно. Я думаю, що сьогоднішній день, сьогоднішня вранішня атака, вона є підвищенням, черговим підвищенням градусу відповідного і політичного, перш за все. Тобто це продовження, скажімо так, початку цього тижня, коли в понеділок ворог знову таки робив імітаційні, суто імітаційні пуски, підіймав у повітря 13, до речі, бортів стратегічної авіації, тобто ці тушки, використавши, до речі, відповідний ресурс, який чи маленький, я маю на увазі, це і заправка, це і зліт, це і відповідно технічна робота, це все коштує дуже дорого, але ворог не цурається за це все це платити, підвищувати ставки. Сьогодні було використано в тому числі вже і бойові пуски разом з тими шахедами, дронами камікадзе, які летіли перш за все на столицю. Ну чому столиця, зрозуміло, це знову таки ті пазли, які складаються у те, про що я сказав, підвищення, я б назвав навіть геополітичного градусу. Тобто це сигнали. Сигнали, перш за все, для новообраного президента Сполучених Штатів Америки, як би зараз, можливо, для когось дивно не лунало. Нічого дивного у цій шаховій партії, де, на жаль, розплачуємося життями українців саме ми, тому що в нас ще й важкі бої на лінії фронту. Так от, це саме сигнали для пана Трампа від бункерного діда, мовляв, дивися, я ще щось можу. І тому були ці пуски. І, власне, усі події, в тому числі і сьогоднішня атака, і намагання максимально працювати, витісняти, спробувати витіснити, наприклад, Збройні сили України з території Курської області, продовження масованих атак на Курахівсько-Покровському напрямку, створення нових джерел напруги. Перш за все, ми бачимо, що почалася активна фаза, і вона не сьогодні почалася, це продовження вже цієї фази щодо Великої Новосілки, це Времівський виступ, Времівський напрямок, який теж пов'язаний з Курахівсько-Покровським напрямком, і бачимо і інформаційне супроводження, так, там закидання про можливі великі наступи на Запоріжжя там і так далі, тому подібне, все це є пазлами однієї ситуації. Ворог поспішає, ворог хоче дійсно до інаугурації президента Трампа показати, що лише з ним треба говорити про Україну, без України, і мати якісь такі певні гарантії того, що Путін претендує ще на сьогодні сідати за стіл перемовин, не знаю, то стіл перемовин якийсь овальний, наприклад, ви розумієте, мій натяк про овальний кабінет, і говорити про те, що він теж є сьогодні ще центром впливу у світовій геополітиці. Тому все це очевидно. Очевидно і те, що ворог дійсно накопичив відповідні ресурси, якщо ми говоримо про ракети, він накопичив відповідний ресурс, якщо ми говоримо про носії, тобто про літаки, відповідно, то цей градус, я думаю, найближчим часом буде продовжувати підвищувати. Детальніше розглянемо ситуацію, яка складається на Запорізькому напрямку, але от хочу в продовження ракетно-дронового терору. Те, що ми спостерігаємо, власне, зі звітів повітряних сил Збройних сил України, кожного ранку посилюється ж ракетно-дроновий терор якраз південних регіонів.
Абсолютно вірно. І знову таки, ворог демонструє, і очевидно, що саме демонструє, не приховує або нейтрально подає це з військової точки зору, що він займається терором мирного населення. Тому що він обстрілює Одесу, Одеський район, він обстрілює Миколаїв, він обстрілює Херсонщину, тобто обласний центр Херсон, територіальні громади, які знаходяться на правому березі, він обстрілює постійно, кожного дня Запоріжжя, саме коли ми говоримо про обласний центр. Тобто показує, що він займався і буде займатися терором, він спеціально б'є по мирному населенню, тобто все це вписується в концепцію так званого керованого хаосу, це те, що прописано в тому числі і відповідних стратегіях Російської Федерації щодо ведення війни проти тієї чи іншої держави, ведення війни на території інших держав, і ми це бачимо, що сьогодні відбувається. Тобто максимальний тиск фізичний, вогневий, психологічний, інформаційний на місцеве населення, тобто створюються панічні настрої, створюється відповідно ситуація, коли люди готові на все, аби закінчилася війна, принаймні бомбардування закінчилися. І, власне, бачите, ми говорили про те, що ворог буде робити так, аби тривоги в нас лунали кожен день. Звичайно, це впливає на психіку, звичайно, це заважає жити, я не кажу нормальним мирним життям, бо його не буває під час війни. А жити навіть в тих умовах, коли ти пристосовуєшся до тих чи інших обставин. І знову таки цей градус підвищується. Терор, вбивство людей, тобто подивіться, ви хочете і далі цього? Буде вам далі, буде далі більш жорстокіше. Тому оці постійні обстріли з натяком інформаційним на те, що це підготовка, якщо по Запоріжжю, в тому числі до великого наступу, коли ви будете, говорить Путін, гинути сотнями, тисячами, я буду це робити. Він демонструє і своє ставлення до власних, я не хочу називати їх громадянами, до власного гарматного м'яса. Ви бачите крайніми днями, які це показники, навіть є вже рекордні. Не люблю слово рекорди під час війни, але по відношенню до росіян нормально, нехай буде. Майже 2000 за добу, виявляєте, за добу. І зараз 1700, ну понад 1700, і це вже там поспіль три доби. Він демонструє, я не жалію ні своїх, а тим більше не буду жаліти вас. Але ви мусите робити те, про що я кажу. І постійно інформаційний простір кидається, в тому числі і про так зване якесь перемир'я. І це буде далі наростати, це буде зростати цей інформаційний тиск у тому числі, і я думаю, що очевидно, і ви це бачите, і наші глядачі, читачі, що це відбувається щодня. І як щодня, в тому числі, стали з'являтися певні соціологічні заміри, які показують, як, яким чином змінюються настрої людей. Тому що це терор, а людина не може бути постійно в терорі.